На годиннику 8 ранку. Ми продовжимо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. Я, Тетяна Філіпова, вітаю вас. Дитячий майданчик, настільний теніс, більярд, кіно, просто небо та безкоштовний інтернет. Все це відтепер доступне для мешканців села Дмитрівка Вознесенського району. Як вдалося побудувати та скільки це коштує, дізнавалися наші кореспонденти. Я дуже рада, що тут поставили наш майданчик для дітей. І кожного дня я сюди приходжу зі своїм молодшим братом та сестрою, і тут дуже багато дітей. Я навіть і не представляю, що тут так багато дітей в нашому селі. Збираються, граються, діти дуже раді. Кожного дня, кожного вечора. І як всім дуже добре тут відпочивати, і старшим дітям, і молодшим дітям. Окрім дитячого майданчика, у Дмитрівці відтепер є центр дозвілля, де можуть відпочивати не тільки діти, а й дорослі. Його побудували на базі сільського будинку культури. Ми бачили, як відпочиває молодь. І вона відпочиває не так, як не то, що потрібно, а як доцільно взагалі нормальній здоровій людині відпочивати. І ми задались питанням, а чому це так? Чому саме молодь проводить місце в таких місцях, там, в барах і так далі? І виникло, відповідь, як говориться, нарисувалася сама. Собою це було, що немає місця саме, де проводити. Тому ми дали можливість молоді таким чином зробити своє дозвілля через саме центр дозвілля більш різноманітним. Ми визначились з основними напрямками, що це буде кінотеатр, що це буде дискотеки, що це буде більярд і що це буде теніс, футбол і так далі. Село Дмитрівка входить до Прибужанівської об'єднаної територіальної громади, яка півтора роки співпрацює з проєктом Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Саме закордонні партнери допомогли громаді. Прибужанівська громада була однією з перших, яка подала свою заявку на розгляд і відповідно потрапила до першої категорії громад проєкту. Беррі Рід говорить, що співпраця з Прибужанівською громадою перспективна. Громада дуже активна і в розрізі органів місцевого самоврядування, і також місцевих мешканців. І ми бачимо сьогодні цей майданчик, так само, як і майданчики в інших населених пунктах, які були встановлені. Тут чималу працю приклали саме місцеві мешканці, які власноруч тут все це встановлювали і таким чином показали свою активність та готовність до співпраці. Наступна велика мета в рамках співпраці з Прибужанівською громадою – це впровадження плану покращення надання послуги з водопостачання. І реалізація цього проєкту буде нашою метою на найближчий термін. На побудову об'єктів дитячого дозвілля Прибужанівська громада отримала 10 тисяч американських доларів. До кінця 2018 року на території Прибужанівської об'єднаної територіальної громади побудують ще 3 дитячих майданчики та 5 центрів дитячого дозвілля. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували книгу чернівецького письменника, учасника АТО Сергія Скальда. Над поетичною збіркою на виліт грими калібру 5.45 Сергій Скальд працював 2 роки. До неї увійшла сотня віршів. У збірку увійшли вірші «До Майдан», «Майдан» і «Війна». От десь. От. Я не вмію писати про щось, що не відчував. Ну, треба пропустити крізь себе, а я ж не літав в космос. Якби я полетів в космос, я б написав фантастику. Сама тематика зацікавила, оформлення самої книги, тобто, бо, знаєте, берете просто книгу якусь сіру, ну, не цікаво її читати, а от якби, якщо книга гарно оформлена і вважаючи, що зараз у нас актуально це, у нас зараз на фронті, ну, війна. Серед гостей презентації були ті, хто вже знайомі з творчістю Сергія Скальда. Мене це цікавить, тому що я взагалі читаю такі книги про АТО, це і Жадан, і Галина Вдовиченко, нові історії, реальні, які покладені в основу. Важко людині, яка не воює, яка не проходила через це важко усвідомлювати те, що через що прийшов він, що бачила ця людина, що відбувається. Тобто ми мало що знаємо про ті події, тим паче зараз. Да? І перші враження важко. Але потім розумієш, що такі збірки, вони найбільш цінні, навіть більше, ніж його робота на фронті. Книга вийшла накладом 1000 примірників. Наступна презентація відбудеться в Одесі. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському міськвиконкомі назвали нові тарифи на проїзд у маршрутках.
Вчора на засіданні робочої групи за участю міського голови, керівників фірм-перевізників були запропоновані тарифи для маршрутів до 10 кілометрів – 4 гривні, понад 10 кілометрів – 5 гривень та 6 гривень для маршрутів понад 20 кілометрів. Згоди присутні на засіданні не дійшли. Наступного разу робоча група для обговорення збереться завтра, 6 червня. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.